Ви дивитесь «Підсумки дня» на телеканалі «Конкурент ТВ». На Волині 4 ДТП з постраждалими. Залишив автомат без нагляду, а з нього застрелився сержант. На Волині судили солдата. Волиняни вибороли 3 медалі етапу Кубка світу з паравеслування. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» 2 червня. У студії працює Софія Лучук. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На Волині 2 червня сталося аж 4 аварії з потерпілими. На жаль, є й загиблі. Так, близько 9:45 поблизу міста Володимир 36-річний мешканець Устилуга, керуючи автомобілем «Опель Вектра», наїхав на 2 жінок, які перетинали дорогу по пішохідному переходу. За інформацією поліції Волині, 75-річна жінка загинула на місці подій. 48-річну жінку із травмами доставили до лікарні. Попередньо водій автівки був тверезим. Також у Луцьку близько опівдня 2 червня на вулиці Шопена, зокрема на повороті на вулицю Коперника, біля пішохідного переходу теж сталася аварія з потерпілими. Про це сайту новин Луцька та Волині повідомили очевидці. На відео видно, що пошкоджені 2 автомобілі. Один із них врізався у дорожній знак. Начальниця сектору комунікації поліції у Волинській області Ольга Бузулук повідомила, що водій Volkswagen не надав перевагу у русі водійці BMW. Водійку оглянули лікарі, не госпіталізовували. Водія Volkswagen за порушення ПДР притягнуть до адмінвідповідальності. Також у Луцьку 2 червня в день біля Адреналін-Сіті сталася ще одна аварія. Водій тролейбуса наїхав на людину. Про це повідомили у місцевих телеграм-каналах. У коментарі телеканалу «Конкурент ТВ» старша лікарка Волинського обласного центру екстреної меддопомоги та медицини катастроф підтвердила, що, на жаль, жінка померла на місці. Також начальниця сектору комунікації поліції у Волинській області Ольга Бузулук прокоментувала журналістам телеканалу «Конкурент ТВ», що загиблій було 38 років. Вона з Луцька. Жінка перетинала проїжджу частину поза пішохідним переходом. На місці трагедії було дуже багато крові, працювали слідчі та швидка. Також у Луцьку 2 червня на перехресті Київського майдану та вулиці Задворецької сталася чергова ДТП. Водійка легковика збила мотоцикліста. Про це повідомив місцевий телеграм-канал «Волиньблог». На місці також працювала швидка і поліція. Відомо, що мотоцикліст отримав тілесні ушкодження і його госпіталізували. Також пошкоджень зазнали транспортні засоби. Іваничівський районний суд судив молодшого сержанта, бо той залишив без нагляду автомат, а інший військовий скористався цим і вчинив суїцид з чужої зброї. Про це журналістам телеканалу «Конкурент ТВ» стало відомо із судового реєстру. Трагедія сталася 11 травня у польовому таборі військової частини. Молодший сержант залишив у кімнаті без нагляду автомат АКМ із магазином та набоями до нього. Це побачив інший сержант, який проживав з підсудним в одній кімнаті. Він взяв автомат та вистрелив у себе. У суді військовий визнав свою вину. Як він пояснив, загиблий був спокійний, нічого дивного в його поведінці він не помітив. Того дня підсудний вийшов у туалет, залишивши свій автомат в кімнаті. Повертаючись, почув звук пострілу, а коли забіг у кімнату, то побачив на підлозі сержанта зі зброєю. Військовий просив притягнути його до відповідальності у вигляді штрафу. Начальник групи запобігання і профілактики кримінальних та інших правопорушень своєю чергою у суді розповів, що загиблого солдата через психологічний стан раніше оглядав лікар. Також в нього на деякий час забрали зброю, бо мали покласти у госпіталь на лікування. Він також просив суд суворо не карати підсудного, бо за місцем служби його характеризують позитивно. Чоловік є бойовим медиком та має відбувати у зону бойових дій. Суд, врахувавши усі обставини справи, визнав молодшого сержанта винним у порушенні правил поводження зі зброєю, вчиненої в умовах особливого періоду, та призначив йому 34 тисячі гривень штрафу. На Волині 2 червня рятувальники двічі виїжджали на виклики. Так, після опівночі ковальські рятувальники усунули з дороги поблизу села Колодяжне дерево, що впало на проїжджу частину і частково перекрило рух транспорту. Крім того, 2 червня після опівночі рятувальники ліквідували пожежу господарської споруди на дачному масиві «Промінь» Буратинської громади та запобігли перекидання вогню, що повністю охопив будівлю на суміжні споруди. Потерпілих та жертв, на щастя, немає.
6 із 10 паровисловальників України вибороли високі нагороди на етапі Кубка світу, що відбувся у швейцарському Люцерні. Серед них двоє волинян. Загалом у змаганнях узяло участь 53 спортсмени з 20 країн світу. Про це інформує прес-служба Національного комітету спорту інвалідів України. Волиняни Станіслав Самолюк та Анна Айсанова вибороли золото разом з напарниками з інших областей України в різних класах веслування. Також Станіслав Самолюк у ще одній номінації прибув другим, а отже виборов срібло. Відомо, що у паралімпійській програмі Кубку світу українська збірна стала найкращою у командному заліку. Далі у нас блок всеукраїнських новин. На жаль, розпочинаємо його із інформації про наслідки російських ударів по регіонах України. Так, вранці 2 червня російські війська обстріляли село Андріївка в Харківській області. Про це повідомив очільник Харківської ОВА Олег Синігубов. За його даними, обстріл відбувся близько 10-ї ранку. Окупанти скинули на село керовану авіаційну бомбу. Внаслідок обстрілу постраждали чоловік та жінка віком 76 та 85 років. Медики надали їм допомогу. Окрім цього, пошкоджень зазнав приватний будинок. Там виникла пожежа. Щільним вогнем окупанти крили населений пункт Станіслав Херсонської області вночі 2 червня. Загалом зафіксовано понад 12 прильотів. Обстрілами пошкоджено соціальну пральню. Також снаряди поцілили в будівлю ліцею і 5 житлових будинків. За інформацією Херсонської ОВА, російські військові вкотре атакували мирні житлові квартали Херсона. Вночі та зранку 2 червня під ворожим вогнем перебував корабельний район міста. Через обстріл вщент вигоріли 2 приватні будинки. Багато осель пошкоджені, побиті дахи, шибки, уламками посічено стіни. Лише дивом ніхто з людей не постраждав. 2 червня росіяни обстріляли з РСЗВ об'єкти інфраструктури Шосткинського району, що на Сумщині. На місці працювали усі необхідні служби. Наслідки атак ще уточнюються, однак за інформацією сумської ОВА, на щастя, люди не постраждали. Вночі 2 червня внаслідок падіння уламків збитих ворожих БПЛА у Куцурубській громаді Миколаївського району відбулося займання складських приміщень промислового підприємства. Площа пожежі складала 1500 квадратних метрів. За інформацією голови Миколаївської ОВА Віталія Кіма, на щастя, пожежу загасили. Постраждалих немає. Після російського обстрілу в ніч 1 червня Дніпровська ГЕС перебуває в критичному стані. Вивчається можливість відкриття безпечного руху транспорту. Як повідомив голова Запорізької ОВА Іван Федоров, наразі повністю перекрито рух з лівого берега на правий, тож мешканці обмежені в трафіку. Федоров зазначив, що міська влада буде консультуватися з фахівцями, щоб якщо відкривати рух Дніпро-ГЕС, то він має бути безпечним для того транспорту, для якого він буде відкритий. В Івано-Франківську через відключення світла на колесі огляду застрягли люди. Випадок стався в міському парку Івано-Франківська ввечері в суботу 1 червня. Під час відключення електроенергії, згідно з графіком погодинних вимкнень, на колесі огляду перебувала мама з дитиною. Про це повідомляє франківське видання «Курс». Щоб зняти жінку з дитиною з колеса, перехожі чоловіки намагалися самі прокрутити його, але все ж довелося викликати працівників ДСНС і поліцію. На відео видно, як рятувальники вручну прокручують колесо огляду, аби жінка із сином могли зійти. У Києві у Михайлівському Золотоверхому соборі 2 червня відбулося прощання із загиблою бойовою медикиною добровольчого батальйону госпітальєри Іриною Цибух на позивний ЧК. Про це повідомляє «Українська правда». Після відспівування у соборі розпочалося прощання на Майдані Незалежності. 1 червня захисниці мало виповнитися 26 років. Відомо, що Ірина залишила близьким побажання, який вигляд повинна мати церемонія прощання із нею. Замість квітів мають бути донати на батальйон та допомогу сім'ям загиблих. Ніяких штучних квітів, а форма одягу на прощанні – вишиванка або камуфляж для чинних військовослужбовців або ж ветеранів. Загибла героїня також написала, що хоче, аби усі співали на прощанні. Цитуємо, «Навчились хоча б 10 змістовним пісням і заспівали їх одноголосно, щоб погасити журбу рідним співом». Усі присутні виконали волю захисниці і заспівали.
За приблизними оцінками, кілька тисяч українців прийшли, аби провести парамедикині в останню дорогу. Серед них, як рідні побратими і колеги Ірини, так і безлічні байдужих громадян прибули на Майдан Незалежності. Поховають героїню на Личаківському кладовищі у Львові. І до новин світу. У республіці Комі, що на Росії, сталася пожежа на нафтопереробному заводі «Лукойла», зокрема на підприємстві в Ухті. Багато російських ЗМІ пишуть, що двоє людей загинули. Офіційна влада підтвердила, що загиблі та постраждалі є, однак не уточнила їхньої кількості. Російське видання «База» повідомило, що перед загоранням у резервуарі в районі НПЗ чули звуки бавовни. Дах резервуара частково зруйновано, але влада відкидає версію з атакою безпілотника. Глава Комі Владимир Уйба заявив, що пожежа не пов'язана з атаками безпілотних апаратів, а за попередніми даними причиною стало нібито недотримання прав технічної безпеки. У німецькому місті Ален у землі Баден-Вюртемберг напередодні скоїли напад на депутата Бундестагу від Християнсько-демократичного союзу Родеріха Кізеветтера, відомого своєю підтримкою України. Про це повідомляє «Європейська правда» із посиланням на Deutsche Welle. Інцидент трапився під час передвиборчого заходу. Біля агітаційного намету 55-річний чоловік почав ображати політика, потім напав на нього і повалив на землю. Кізеветер отримав легкі травми, медична допомога йому не знадобилася. Зазначимо, що постраждалий політик – один із найбільших німецьких прихильників надання Україні максимальної військової допомоги. За даними місцевих ЗМІ, нападник – кандидат у депутати місцевої ради від нового виборчого списку під назвою «Кардіостимулятори» Петер Баур. Франція не обмежила використання своєї зброї, яку передала Україні. Тому Київ може бити французькими ракетами, зокрема по російських аеродромах у Курській та Білгородській областях РФ. Про це пише BBC із посиланням на офіцера військової авіації, який зажадав залишитися анонімним. За даними видання, і Велика Британія, і Франція, які постачають Україні спільно створені крилаті ракети Storm Shadow або Scalp, яких називають у Франції, прямо не обмежили їх використання. Радіус дії цих ракет може досягати до 250 кілометрів. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 1004 або ж 050 782 4011. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватися на наш YouTube-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Софія Лучук. На все добре і побачимось!